Проєкт «Екодрон» представляє команда «Центру освітніх інновацій». Я Починок Станіслав, автор моделі «Екодрона», розробив систему висадки зелених насаджень. Я Погонець Єлизавета, займаюся моніторингом довкілля та визначення рівня забрудненості повітря. Я Куляк Михайло, подбав про те, щоб інформація про якість повітря зберігалась на SD-карту. Я, Панашенко Вероніка, працюю над тим, щоб обладнати екодрон системою аерофотозйомки та відеофіксації стану ділянок екосистеми для спостереження процесу росту дерев та інших рослин. Чому екодрон? Бо за останні десятиліття, а особливо за час війни, в Україні було знищено та пошкоджено велику частину лісових масивів і значно погіршилася екологічна ситуація. А в умовах воєнного стану не завжди є можливість безпечно висаджувати дерева на території усієї України. Ми дуже хочемо допомогти у вирішенні глобальної екологічної проблеми європейського масштабу. Завдяки екодрону ми зможемо зберегти екосистему нашої планети. Концепція екодрону висаджує дерева, кущі, насіння у важкодоступних місцях. Проводить моніторинг довкілля та визначає рівень забруднення повітря. Записує зібрану інформацію на SD-карту. Обладнаний системою аерофотозйомки та відеофіксації процесу росту рослин. Тож давайте разом врятуємо екосистему планети, врятуємо Україну!